do. Ви можете не використовувати цю вправу, але я думаю, варто подивитися, ну, що використовують елітні команди, да, But listen, професійні. it does fill a lot of what we're doing. Да, воно, в принципі, багато наповняє або наповнює того, про що ми говоримо. Just think of the words we're talking about. Transition, Подумайте про слова, які ми говоримо. Перехід, наприклад. decision making, Прийняття рішень. pressure, Тиск. options being available. Да, варіанти продовження атаки. There is an element, if you think after the fifth pass, there is an element of penetration. So possession Є into penetration. є ідея проникнення тут, коли ми забрали м'яч і робимо цей пас, да? І так само володіння м'ячем. So it's a similar thought pattern to what we've been doing. Тому дуже схоже мислення, да, до того, ну, з тим, про що ми And again, говоримо. you remember the game, 5 passes, Пам'ятаєте, 5 передач, then the ball switched. потім поміняли, If they haven't won the ball, they still maintain defending. Якщо вони не забрали м'яч, вони далі захищаються, біжать в цей квадрат. If they do win the ball, Якщо вони забирають м'яч, so he wins the ball and he plays it long, він має зіграти whichever team lost the ball come in as defenders. дальню передачу, хто з них, яка команда втратила м'яч, така команда стають And they захисниками. replace whichever team. А вони стають на фішки тої команди. So the transition was the bit we would need to do more. Перехід – це те, над чим би нам треба було попрацювати тут. The key part was if we lost the ball here, Ключова була ідея в тому, що якщо ми втрачали м'яч ось тут, what I really want що я справді хотів би, is these two players to work hard with these two to get it back before transfer. щоб ці двоє разом з цими двома старались зробити все, щоб вже зразу з'їсти і забрати в них м'яч перед тим, як ця передача піде. Again, it's the same issue we've had all morning. От та сама проблема, яку ми сьогодні цілий день з нею So працюємо. it's slightly different. First issue this morning was when we passed, we disengaged, and we didn't clear space. Так, зранку перше було те, що ми просто пасували, ми якби виключались і далі вже не біжали, да, в ту лінію не This торкались. issue, we lost the ball, we disengaged, and we didn't win it back. Да, тут ми так само втратили м'яч, виключились і не вернули його назад, хоча So the могли. little thing we got to solve is that disengagement. Тобто те, що нам би треба було вирішити, це ось це виключення, коли гравці виключаються з гри. And you saw it readily in the first game where the players didn't touch the line after passing. І ви бачили і в першій грі, коли футболісти не торкались лінії, виключалися після того, як вони віддавали This передачу. one, how it's shown, Ось тут, так і тут показано, намальовано. is they stand still. Вони як тут і стояли, And then their замерли. brain clicks in 2 seconds later, and they go to press, but the ball's already been made. І через якісь 2 секунди до них доходить, якби що треба забрати, але коли вони доходять, то вже пізно, вже вони пас віддають. So quick transitions. Тому швидкі переходи. Remember, that's one of the changes in the game. Пам'ятайте, це одна з змін в грі. Quick transitions, that's what we're training. Те, що ми тренуємо в цій вправі. Then the second one, І наступне, I mean, it's hard physical work. це важка робота фізична. I forgot to mention, I offset the goals. They're not in a straight line. Я розташовую ворота так, щоб вони не були на одній лінії. Because if they were in a straight line, only certain space becomes important. In this game, all the space is important. Тоді був би один простір важливіший за інший. А так і цей простір однаково важливий. So it's a 2v2 dribbling game. Тому це гра 2 на 2. Creativity is what I want. Дриблінг. Що я хочу? Я хочу креативність тут побачити. It's hard physical work. Хочу працювати над You've фізичними got to create кондиціями. space for your teammate. Навчитися створювати простір для свого партнера тут. So you've got to give him space, Тобто because простір, that gives him time. тому що простір дає йому You're час. isolating him into a 1v1 situation, which we Так, want. для того, щоб ізолювати фактично і зробити 1 на 1. Це те, чого ми намагаємося добитися тут. And again, it's physical. They just score by dribbling. І знову ж таки, дуже фізично, тому що можна We зробити тільки could do введення м'яча. The progression, the extension is putting a free player in the middle, make it a 3v2. Ми могли би додати одного нейтрального, щоб було 3 проти 2. And then they'll involve a pass. І тоді там вже був би паса більше. Because you'll suck one player towards you, you pass it quickly, he'll suck the other one, and that's how quickly you get it to the free player. Тому що своїм пасом ми заманювали до себе ігрока, віддавали пас, переміщались в іншу зону, поки той чоловік з м'ячом заманював, і тоді получали вже м'яч в вільній зоні, якби робили швидко.
a warm up or a cool down. It's not an episode. It's not a progression in the game. Тобто це не Or in the епізод, це не SSG, це просто або розминка, або заминка зазвичай. Okay, and then the last one's a bit of fun. І остання, да, трошки So. весела вправа. They're in a slight arc, those players. Да, вони не на прямій лінії стоять так дугоподібно. Два м'яча, And again, бачите. remember, the target is critical. Знову ж таки, Where they hit. ціль дуже Thigh, важлива. chest, that area. Дуже важлива, да, оця зона. I Ця зона. can't do anything with the ball up here. Тобто, якщо мені м'яч прилітає сюди, я з ним нічого зробити не можу. So you're thinking about the next player. Тому ви думаєте про наступного гравця, про So наступного it's футболіста. selfless. Тому, да, не егоїзм, а альтруїзм. Коли There is ми- a decision made before receiving the header. Тут так само рішення приймається до того, як відбувається цей пас Because if I'm головою. receiving it from that direction and I know it's not going that direction, I must open my body slightly. That tells me if you made it early. Да? Коли я приймаю рішення до того, як м'яч прилетить, я вже відповідно підлаштовую своє тіло, куди я буду цей пас It's давати. technical work. Тут технічна So it's робота. just teaching kids the right part of the header or the volley, or you could do a chest volley. Тут ми правильно вчимо правильно, якою частиною головою віддавати, да? Або якою частиною ноги, або якщо ми хочемо два дотики прийом і потім вже пас. Or you can even do it flat passes on the ground. That would be nice and quick. Або навіть можете просто пас на землю опустити, і це буде просто пас на So землю. it Буде, goes from there to there. буде One, досить two, швидко. then there, 3, to there, 4, etc. It builds itself up. Да? Ну, в такої приблизно схемі. 1, 2, 3, 4 буде виглядати. І воно саме по собі буде мати хороший темп. Only a warm-down game. Тільки да, заминка. I would never use that at any other point. Я б не використовував більше цю вправу, ну, ні в якому більше. Two byproducts. Тим самим. Які ефекти в нас є, да? Які супутні? Develops team unity, Да? Воно розвиває єдність команди and it's fun. і весело ще. Players go away having kicked the ball, had a little competition. Да? You Трошки could- позмагались, the way побили I м'яча. normally do it is 45 seconds each, Зазвичай, да, 45 секунд кожний. and I count the mistakes. Я рахую помилки. So, if this player makes 4 mistakes, this player makes 3, this player makes 3, and this makes 8. Якщо є He гравець, doesn't forfeit. да, який робив більше помилок, він програв. So, I introduced the Щось робить, competitive. наприклад. Тобто мені треба додати елемент змагання. So, think about it. 45 seconds for 4 players, roughly 3 minutes, a little changeover, that's heading. Add in the same for volleying. That warm down takes about 8 minutes. Да, якщо ми порахуємо, що 45 секунд кожен грає головою, там потім трошки поміняли, 45 секунд кожен грає ногою і так далі, приблизно 8 хвилин займеться вправа. So 8 minutes of lowering their heart rate and reducing the temperature in their body. 8 хвилин ми понижаємо серцебиття потихесеньку і знижуємо їхню температуру тіла. Excellent. Andrew, you've an announcement to make, have you? Смотрите, некоторые подарки это